Доброго дня, шановні користувачі YouTube, а також інших соцмереж. З вами знахар Олександр. Хочу вам розповісти про сильно діючий засіб від кашлю. Це засіб, можна сказати, номер 1. Перевірено. Перевіряв на собі. І не тільки на собі, тому відповідаю. Хоча перед кожним прийомом як лікарського засобу чи тих чи інших народних засобів потрібна проконсультація з лікарем. Значить, що для цього потрібно? Ми беремо 2 лимони. Лимони ми миємо тщательно, беремо вилочку гостру, протикаємо з 2 кінців. Тут протикнули вилочку і тут протикнули. Ставимо ці лимони, відварюємо. Кидаємо в киплящу водну баню на слабкому вогні, відварюємо 5-10 хвилин. Достали, охладили. Далі ці 2 лимони вижали в стаканчик. Далі. Ми беремо гліцерин, тільки обов'язково для внутрішнього прийому, не для зовнішнього, для внутрішнього, тому що будуть проблеми з печінкою, якщо будете для наружного приміняти, для внутрішнього. Значить, на пів-літра, от я зараз роблю це все на пів-літра, ми додаємо 4 столових ложки. 4 столових ложки заливаємо сюди, розмішуємо тщательно. Далі, я ріжу лимон, дехто не ріже лимон. Я ріжу, порізав мелко лимон. Значить, це ми виливаємо в пів-літрову банку. Також потім додаємо сюди лимон. І все до країв заливаємо медом. Мед мусить бути нормальний, не засахарений ніякий. Бажано на травах. Залили. Далі ми ставимо це все в холодильник на 4 години, щоб воно відстоялось. І далі ми зберігаємо, тобто лікарство, даний засіб готовий для прийому. І далі ми зберігаємо, ставимо в прохолодне місце, де ми його і зберігаємо. Значить, інгредієнти зрозуміли. 2 відварених лимона, вижали сок, додали 4 столових ложки гліцерину. Далі залили в банку, накидали порізаного, лимончика і все до країв залили меду на пів-літрову банку. Засіб проти кашлю суттєво 2-3 дні максимум знімає кашель, який би він не був. До нових зустрічей, мої шановні користувачі YouTube. Підписуйтесь на мої ролики. З вами був знахар Олександр.